Товаристві, на свято праці, свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день ветерана. І саме сьогодні ми віддаємо шану поколінню, яке вистраждало під чорним крилом Голодоморі. Нехай діти будуть для вас гордістю, а онуки – радістю. Святому письмі Старого Заповіту є дуже гарний фрагмент, коли цар Давид лежить хворий в старому віці і молиться до Господа Бога. Господи Боже, Ти благословив мене на царство, а тепер благослови мою старість, щоб я у Твоїй вірі зміцнений, якщо така Твоя воля, спочив на Твоєму місці. Боже, благослови мене, бо я люблю Тебе і чекаю Твоєї ласки. І хто читає Святе Письмо, той знає, що довго прожив цар Давид і в ласці Божій відійшов з цього світу. Сьогодні мене запросили, щоб благословити вас, старших людей, які багато пережили. Бо хтось з вас, старших людей, не має такої любові рідних, близьких, друзів, знайомих. Можливо, хтось має від своєї родини любов із корисливості. Можливо, вас люблять ваші рідні щиро, так як Господь любить людину. Але я всім вам бажаю ласки Божої і, саме головне, Господньої любові. Наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Під покровом Пречистої Діви Марії, Богородиці і Вседіви зійшли благодать і ласку на них в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Опікуйся ними, бо ти як мати всіх християн, мати ласки і милосердя. Богородиці Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу.
Сьогодні особливий день, і хотілося його для вас по-особливому зробити. І от наші працівники соціальної сфери, нашого культурального центру і наш відділ культури хотів вас по-особливому уважити. Ми любимо вас і шануємо, і розуміємо, що якби не ви, не ваші ці молоді літа, які ви проживали на цій землі, не було б цього будинку культури, не було б цього міста Скалата, не було б цих наших навколишніх стіл, щось би було інше. Але був той час, коли ви тут були разом з нами, був той час, коли ви нас виховували, був той час, коли ви докладали свого багато часу, докладали своє здоров'я. І ми б хотіли вважати вас і розуміти, що завдяки вам ми маємо сьогоднішній день, завдяки вам ми маємо все, що у нас всіх тут оточує. Хотілося б від свого імені побажати вам, щоб ви надалі були з нами, щоб ми могли ще розуміти і дякувати вам, що ми це все маємо тут. І практичний життєвий досвід, невичерпна енергія, оптимізм та активна громадська позиція повинна стати взірцем для підростаючого покоління. Вони передають у спадок все найцінніше, що накопичили за все життя. Шановні наші батьки, дорогі ветерани, прийміть щиру вдячність за патріотичне виховання молоді, за громадську свідомість, за досвід, за важливий внесок у розбудову нашої держави та нашого міста. Oh,
забарилася, осінь притиснилася, а зима за весною знову не такі. Як нам не жилося, ми такі змінилися, що ж там відбувається кожного в душі. Хтось сірень ховається, хтось до ріку бається, хтось забув про красні Божі у горі. Тільки нам не жилося, те, що не змінилося, бути діти не божими на своїй землі. Хай добро насіється і на краще зміниться все, що Бог суджене. Як і в цьому світі важко не було. І кохай закохуйся, роду хай помножуйся, і в піснях майбутнього зазнівай добро. Щоб нас не боялися, щоб не нас вітатися, мовою від матері не друга шану. Щоб усі любилися, молилися над своєю волею, силу за нами. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Бог суджене. Краще зміниться все, що Бог суджене, хай не обійде. Зміниться все, що Бог суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться. Дякую. Щастя, здоров'я.
Щастя в тому, коли не байдуже, який слід залишиш на землі після себе. Щастя в тому, якщо окрім себе думаєш про тих, хто поруч. По-своєму щасливі сьогодні.